Світові лідери відкрили міжнародний екологічний саміт у Парижі із обіцянками докласти усіх зусиль, аби зупинити глобальне потепління. Головна мета – досягти угоди, аби обмежити збільшення температури до 2 градусів за Цельсієм. Основний акцент роблять на застосуванні нових технологій, що мають скоротити викиди парникових газів в атмосферу. Засновник Microsoft Білл Гейтс представив на саміті свою ініціативу, що просуває екологічно чисте виробництво енергії. Дедалі більше досліджень, що фінансуються урядами, а також приватний капітал, мають бути скеровані на розв'язання проблем кліматичних змін, зниження вартості енергії та зменшення бідності. Ми маємо перейти на джерела енергії, що є дешевшими за вуглеводні джерела. Енергія має бути не тільки екологічно чистою, але і надійною. Аби досягти угоди, в учасників є лише 2 тижні. Основне питання – як багатші країни можуть допомогти менш заможним компенсувати витрати на перехід до більш екологічних джерел енергії.